ФК Полтава зазнав першої поразки у сезоні. Після звитяг у перших двох турах городяни несподівано на своєму полі поступилися ФК Суми. Гості з перших хвилин взялися штурмувати ворота Камінського, від чого полтавці розгубилися. Всі ігри нам даються тяжело, тому що молода команда і немножко в составі є нові ігроки, з якими потрібно зігруватися, і щоб ми розуміли з полслова друг друга. В цьому немножко тяжеловато буває. А так, благодарен ребятам, что отработали как в обороне надежно, так и в атаке, реализовали те моменты, которые у нас были. То есть все, я надеюсь, получилось, и результат говорит сам за себя. Сумчани рахунок відкрили на 67-й хвилині. Брікнер поцілив у дальній кут воріт господарів. Анатолій Безсмертний зробив кілька замін, щоб урятувати матч, та вони не допомогли. Натомість на останніх хвилинах сумчани піймали суперника на контратаці 0-2. І я не вгадав і з людьми, і з составами. В общем-то, в этих голах Камінський, в общем-то, виноват не був. То, що немножко нужно було раніше ребят встряхнути, тому що по тренувальному процесу вже було видно, що немножко після двох побед вскружило голову їм це. Ейфорія непонятна. Вот. І тут дійсно тут тільки моя ошибка. Це перший матч, в котором дійсно ми реалізували то, що планували з самого початку. Поэтому ще раз говорю, це в першу чергу благодарність ребятам. Ну и, наверное, знаете, все-таки отдать должное команде соперника, отдать должное. Они очень хорошо начали сезон, но, наверное, все-таки где-то недооценили нас. Інша ж команда з Полтавщини, Гірник Спорт, на виїзді зуміла мінімально переграти МФК Миколаїв. Вирішальний гол на останніх секундах поєдинку забив Марусич. Тож після третього туру ситуація в турнірній таблиці така. В активі ФК Полтава лишається 6 пунктів і, відповідно, 7-ма сходинка, а клуб з Горішніх Плавнів піднімається із зони виліту на 12-ту сходинку.